Після святкування Дня подяки 3 вересня в понеділок вранці члени Слов'янської міської громадської організації «Союз Чорнобиль України» відвідали будівництво пам'ятника Чорнобильської слави. Те, що вони там побачили, викликало обурення. Мусор розбросаний, ленточки обірвані. Нікуди силу примінити нашим дітям, нігде їм кататися більше, як на крові павших героїв. И на том, что вдовы приходят сюда почтить память своих погибших мужей. На аппаратной нараде у вівторок не приховував эмоций и голова Слов'янської міської громадської організації «Союз Чорнобиль України» Сергій Храптович. Мы оставляем за собой право афганцы, десантуры, афганцы, чернобыльцы, значит, и все общественность города, значит, включая казачество, создать свою группировку. Соответственно, наведем порядок, если этот порядок не может навести власть. Мэр міста Неля Штепа згодна, проблема є, і влада не проти допомоги з боку громадських організацій. Действительно, молодежь сегодня надо приводить чувства, это однозначно. И если кто-то нам, какая-то организация поможет тем, что будут делаться еще и ночные, вечерние рейды, мы будем только говорить спасибо.